7 різних видів спорту цьогоріч опановуватимуть школярі нашого рідного Закарпаття у рамках програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». У Ясінянській громаді вже розпочався другий етап проєкту. Сьогодні ми знаходимося в Ясінянському закладі загальносередньої освіти номер 2. Це є одна з найновіших шкіл. Спортзал знаходиться в досить такому гарному стані. Ми проводимо вже другий етап, тому що перший етап відбувся по навчальних закладах. Зараз ми проводимо його на рівні територіальної громади. Ми одразу підхопили ініціативу Закарпатської обласної військової адміністрації з їхнім покликом брати участь у всеукраїнській грі «Пліч-опліч». Метою проєкту є залучення школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей через спорт і, що важливо в наші часи, психоемоційна підтримка та налагодження соціальних контактів. Діти дуже з ентузіазмом зустріли новину про ці змагання, бо ми дуже багато і довго готувалися, і саме ці змагання дають можливість проявити дітям свої навички, вміння, командну гру, командну роботу. І не дарма ці змагання називаються «Пліч-опліч», бо лише у взаємодопомозі, у командній роботі вчителя, учня, і можна досягти якісь хороші конкретні результати. Готували, звичайно, старалися кожного дня, але, на жаль, трішки от хвороби, карантини, як ви знаєте, по цілій області були нам. Дали можливість перенести змагання, але, слава Богу, всі здорові, ми маємо можливість далі продовжувати. Змагання з волейболу відбувалися серед юнаків. Найкраща команда матиме можливість представляти свій навчальний заклад на рівні району. У всіх закладах освіти були створені команди, різні команди, тому що не всі заклади освіти можуть брати участь у різних змаганнях. Зараз із 8 навчальних закладів тут представлені 4 тільки команди, які будуть брати участь у другому етапі і в другому вже змаганні, тому що буквально 2 тижні назад ми провели змагання з футзалу, зараз будуть змагання по волейболу. Ці змагання принесли багато позитивних емоцій та дозволили дітям проявити свої спортивні здібності та спритність. Учасники отримали від змагань гарний настрій та заряд енергії. Готувалися десь місяць. Місяць, десь півтора. Волейбол вже почали грати із 7 класу. Це потрібно для того, щоб трішки дітей відволікти від воєнних дій, щоб діти трошки розслабились, пограли, відчули, зближились із друзями. Тренувалися дуже довго. В місяці тренувалися, може більше. Граємо більше року, чекали дуже довго. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» проходитимуть у 5 етапів. На кожному з них обиратимуть найкращі команди, які надалі представлятимуть свої навчальні заклади, громаду, а згодом і область на змаганнях.